Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні моя співрозмовниця, волонтерка з Донеччини, керівниця громадської організації «Український розмовний клуб «Файно» Оксана Муравльова. Вітаю вас. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Перша війна вас змусила переїхати з рідного дому до Краматорська, так, у 2014 році. Саме тоді ви активно розпочинаєте свою волонтерську діяльність. Розкажіть, будь ласка, які ініціативи започатковували в Краматорську? У 2014 році я з дитиною 5 липня поїхала у відпустку. Але ця відпустка триває до сьогодні. У 2014 році ще ніхто не усвідомлював, що це все ж таки війна, що це надовго. І якось і держава не була готова до прийому. Якщо, наприклад, порівняти 22-й рік, що вже були міжнародні організації, були всі знали, що воно має статися не сьогодні, завтра, то в 14-му ми ще не розуміли цього. Десь майже рік я була саме в штабі СОС Краматорська, і ми допомагали переселенцям. Через нашу організацію пройшли Карітас, дуже багато іноземних організацій, які поступово заходили до Краматорська. Але згодом я зрозуміла, що просто видати гуманітарку – цього недостатньо. Треба пояснити, що ми живемо в Україні, треба навчити людей української мови, тому що Краматорськ, на жаль, російськомовний. А так як я викладач української мови, то це мені боліло. І ще, крім того, мені хотілося навчити робити те, що вмію я. Ну, на той час я тільки вміла вишивати хрестиком. Прямо у себе на штабі збирали дітей, матусі, щось малювали, майстрували, діти гралися. На штаб якось отримали, знову ж таки, я не пам'ятаю, чи 100, чи 50 метрів рушникового полотна вафельна. Дівчата кажуть, давайте щось вишимо, тут такі гарні клітиночки. І ми почали на цих рушничках вишивати, знову ж таки, тризубці, калину, обереги. І ці оберіжки такі почали дарувати хлопцям. От коли раз хлопець приїхав і показав, що, ну, розказав, що в машину, де потрапив снаряд, вони всі залишилися живі, і у кожного був цей рушничок. І нас так воно підтримало, ми зрозуміли, що це комусь треба. Десь в 15-му році мені запропонували курси Української миротворчої школи на школу соціального робітника. І нас навчили спілкуватися з людьми, якщо ми були такі, знаєте, трошки агресивні, оце біле, оце чорно, оце сєпар, а це бандерівець, так би мовити, то нас трошечки почали вчити тому, що є люди, з якими можна працювати. Можливо, хтось десь загубився в інформаційному полі, то когось недовиховали. І ось таким чином треба нам потихеньку виховуватись. І якраз цей час у нас співпало, що з Києва мені запропонувала Настя Розлуцька бути координатором безкоштовних курсів української мови. Каже, якщо у вас душа болить за українську мову, то давайте розвивати. Якщо, наприклад, на ці курси в 15-му році у нас іноді бувало, що приходила одна людина і два викладача, і ще я ходила в Центр реабілітації інвалідів, там з ними працювала, то вже десь через рік-два у нас було по 7, 8, а то й 12 груп. Вони були різного розміру. Найбільша група була якось по списку 72 людини, 56 у нас дійшли до випуску. Але таким чином намагалися якось хоч трошки вчити української мови. В одному з інтерв'ю ви сказали таку цікаву річ, що ви виготовляли банери, так, які запускали у тимчасово окупований Крим. Що це були за банери? Що на них зображували, писали? Є дуже гарні друзі – кримські татари. І є ще розвідка, яка займалася саме відправкою на кульках різноманітних, ну, в основному це були прапори. Один із банерів був, це було написано «Свободу політв'язням». Кожна літера, вона була висотою 3 метри. І, ну, можете уявити собі, якщо «Свободу політв'язня», скільки літер, два рядочки було написано. Це була заявка, це було прохання від Ісмаїла, це політв'язень Кремля.
І він попросив, от, давайте на Крим відправимо ось такий банер. Тобто почалося в основному це з того, що на кульках відправляли українські прапори на Донеччину, на Луганщину, на Крим. Чому це робилося? Для того, щоб нагадати, що ми пам'ятаємо про кожного прапорець, який летів на кульках. Це таке нагадування, що ми вас чекаємо, що Україна скоро-скоро прийде. Нещодавно кримські татари віддали один з перших прапорів, який облетів Крим і повернувся, впав на арабатські стрілці. Ще одна велика ініціатива, яку ви започатковуєте в 17-му році, це народження у вишиванках непереможні, так? Де для новонароджених діточок ви шиєте такі сорочечки-розпашоночки. Розкажіть, будь ласка, скільки за всі ці роки вже вдалося пошити, що зображуєте на них? Це ідея Лесі Воронюк. Вона ж авторка і свята «День вишиванки». Тобто я от згадую, що наскільки це було аматорське і наскільки це було непрофесійно, але це було цікаво. Минулого року на Бережанах долучилися сільські майстрині, долучилися тернопільські, київські, наші переселенські, краматорські. І вийшли 1236 розпашонок. От крайні 36 – це були у нас з Коломиї. І цього року я кажу, слухайте, дівчата, я от тоді 32 міста передали волонтери, віднесли ці розпашоночки, ці люлі до пологових будинків. Це справжнє свято. Волонтери настільки захопилися, що вже Харків долучається самостійно вишиває, Дніпро долучається самостійно вишиває, Ужгород, Коломия, Київ. Мені настільки приємно, коли там чернівців теж запитують, а можна ми теж долучимося. Тобто цього року я хочу, щоб до цієї акції долучилося кожне місто, то можна в кожному місті є майстрині, можна знайти біленьку ніжну тканину для дитини, вишивки там небагато, але подивитися в інтернеті, щоб це була така оберегова, щоб були вишиті і рукавчики, і низ. І кожен зробить свято, по суті, в кожному містечку. І це було так круто, коли ми об'єднаємося в такому єдиному пориві вся Україна і будемо непереможні. Я пам'ятаю, що окрім вишиванок для дітей, ви також шили такі великі сорочки, в які одягали пам'ятники, зокрема пам'ятник Тарасу Шевченку, так? Це почалося в Краматорську. Теж дуже багато негативу було від першої вишиванки, тому що, самі розумієте, наші люди, вони... Коли бачать, що щось зробиться і одягнеться там пам'ятник, там чи ще одно особливо пам'ятник, це історична архітектурна пам'ятка. Як ви можете споплюжити все це? То там не сподобалось те, то те. А зараз це вже, знаєте, це вже як душа і вже традиція. У 22-му році, коли були перші вибухи в Краматорську, такі активні, дівчата мені кажуть, давайте майстерню заберете в Бережани, щоб вона збереглася. І разом з майстернею збереглася і ця вишиванка. І ми раза три, мабуть, одягали бережанського Шевченка в цю вишиванку. Більш-менш Краматорську спокійною вже є кому її одіти. В Краматорську може вже є. І давайте в Бережанах теж вишиємо. І тоді протягом півтора-два місяці Бережанська громада відшили на свого Шевченка цю вишиванку. Я ще хочу повернутися до початку війни, так, 2014 рік. В той час ви працюєте в Ясинуватій, так, на Донеччині? Так, я тоді ще числилась технікумі будівельному в Ясинуватському коледжі від Донецького університету управління. Але що цікаво, коли було останнє заняття в коледжі, то нам відразу вже директор коледжу сказав, каже, ви документи забирайте, тобто ми з вами прощаємося як розрахунок, тому що я відчуваю, що навряд чи ми будемо розвиватися далі. А от як починалося вторгнення Росії саме в 2014 році? Як ви це запам'ятали? Чи були якісь ознаки того, що війна вже близько, саме на Донеччині? Нас ходили і підписи збирали за російську мову в Ясинуватій. Кажу, ви до мене, викладача української, підходите, щоб я ставила підпис за російську, ну ви хоч трошечки замисліться. І були ще такі моменти, коли на роботу йдеш, дивишся замість українського, на міській раді висить уже денерівський прапор. Потім в день міняють його, вішають українське, а вранці на роботу йде знову денерівський. І знаєте, це
ще відчуття страху якесь з'являлося. То вранці якось прокинулись на стовпах намальовані денерівські прапори. Ну, як я можу таке стерпіти? Ну, по-перше, ми ще тоді не знали, що треба чогось боятися. Я прямо в день взяла жовту фарбу, швиденько замалювала там червоний, чорний кольори. У мене вийшло синьо-жовтий. Ввечері чоловік вийшов щось по воду, але хвіртка була облита вже керосином, хотіли підпалити. На ранок ще побачили, на воротах нам написала Росія. Війна на парканах, ці дописи різні, тому що все більше і більше в ясенуваті було надписи, що Росія, ДНР, ці прапори, їхня всяка фігня. І це було страшно. Ми у 2014 році ще в 11 вересня з донькою і свекром їздили. Це був останній випадок, коли ми поїхали в Ясенуаті за речами. Коли ми під'їхали вже ближче до свого мікрорайону, то нам сказали, що заїхати далі, нам треба дозвіл з комендатури. Тоді ми тільки змогли проїхати до своїх хат. Ми вперше приїхали, і нам треба було втретє повернутися назад. Уявіть собі, треба за 2 години з 2 хат забрати основні речі. Але коли вже виїжджали, а сама думаю, так, під ногами стоїть вишивка, під ногами стоїть динамівська форма чоловіка, прапор. Я ще переплутала, замість паспорта подала своє пенсійне інвалідне посвідчення. Ну, інвалід 2-ї групи, я не можу встати, це, слава Богу, не підняв. Місцеві десь вони, ну, якось могли там на поступки піти. І, наприклад, якби був масштаб, він просто витяг би мене з машини і навіть не дивився на те, що я там інвалід і не можу там встати і йти. І коли ми вже трохи від'їхали від Ясенувати, чоловік перезвонив, каже, ви все виїхали? Кажемо, да, тому що вже запрацював комп'ютер в комендатурі і вас викликають. Тобто маєте повернутися. Як нам потім передали, що наша родина була в розстрільному списку за наші проукраїнські погляди. Думки, ну, мабуть, за ті замальовані прапори. Ну, і взагалі просто ж викладач української мови, це було трошечки, мабуть, небезпечно. Все більше туди не їздили. Ще сусідка казала, каже, та у нас спокійно, можете приїхати коли-небудь, але коли до неї приходили якось з комендатури і запитували, де ми, що ми, вона тоді перестала вже нам телефонувати і запрошувати назад. І в нас, по суті, вже в Краматорську пішло своє життя. А чи знаєте, що зараз робиться в Ясенуваті? Що, як ваш будинок? Нам іноді телефонують знайомі, мабуть, попалили всю нашу літературу українську і магнітики з Бандери. Жити в тій хаті, де вже жили москалі, де жили окупанти, ну, я просто не зможу навіть зайти туди, мені просто бридко. І я розумію, що вже у нас немає нічого. Якщо там ще в 15-16 році ще якась була надія, що ми якось могли, в 19 році ця надія повністю вмерла. Ще повернуся до вашої роботи. Ви викладачка української мови та літератури. Так. Як ставилися до вас колеги? Чи не було ворожості з боку влади? Знаєте, особливо ворожості не було. Єдине, що мені, наприклад, не дуже подобалось, коли, наприклад, я заходжу викладацькою, спілкуюсь українською, то мені завуч каже, ну що, мені на німецькому заговоріть. Ну, тобто вона викладач німецькою, то вона вважає, що якщо всі говорять російською, то маєш і ти говорити російською. На жаль, так, в основному була мова більшості, це, як кажуть, від дзвоника до дзвоника. Тобто заговорили, чесно кажу, на уроці спілкувалися українською, а вже поза уроками, на жаль, була російська. Повністю, можна сказати, перейшли на українську завдяки нашій дитині молодшій, коли вона вранці, по-моєму, в 14 чи 15 році вона прокинулася і почала говорити чисто українською. Коли я просила дітей, кажу, діти, ну давайте, допоможіть мамі, тому що дуже складно, і на роботі російська, і в родині, кажу, давайте разом. Вони якось ні, а це вона прокинулася, вона щось пробила. І вона до сьогодні, вона принципова, вона не дивиться телебачення російського, вона не слухає радіо, вона все. Ми кажемо, я не можу. І от завдяки їй ми вирішили повністю всі перейти. Вас війна двічі змусила переїжджати, так? З Краматорська ви переїжджаєте на Тернопільщину, у Бережани.
Якщо порівняти ці два міста, Бережани значно менші, так? Чи вдалося вам тут реалізуватися? Чи вдається продовжувати ті всі ініціативи, які ви започаткували в Краматорську? Для мене моя батьківщина – вся Україна. І тому, якщо я роблю якісь акції там на об'єднання, якщо мені от хочеться, щоб якомога більше людей долучилося, то я це роблю незалежно від того, це Краматорськ чи Бережани. І мені здається, чим більше людей будуть думати про перемогу і будуть об'єднуватися в своїх думках, а не розбігатися по різних куточках і десь там щось казати, я більше зробив, а я менше, то швидше у нас буде ця перемога. Якщо у нас кожен хоч якось долучиться до цього волонтерського руху, ну я не можу, наприклад, стояти зі зброєю, то я що можу зроблю? У 2023 році саме в Бережанах ви встановили рекорд України, так? Це найбільша мапа, вона дерев'яна, так? І на ній ляльки-мотанки з кожного регіону. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу, як ви готовляли, хто долучився, бо це насправді колосальна робота. І я 2 липня викладаю у Фейсбуці, кажу, так і так, у нас дуже багато людей мотають мотанки, давайте щось зробимо. І почали їхати мотанки, почали описи, робили куди яку мотанку, описували про кожну людину, тому що це не просто було 1,5 місяці збирання мотанок, це опис. Було 58 майстринь, було більше 160 мотанок, і треба було обрати, яка йде на Луганщину, яка там на Солідар, яка Бахмут, яка Донецьк, яка Київ. Всі ці 58 майстринь, я мала з ними поспілкуватися і дати опис про майстриню трошечки, вони мені писали, хто вони є, і про ту ляльку, яку вони робили, яким чином вона народилася. Я подала заявку до Книги рекордів і підтримали, приїхали, нам дали таку відзнаку. І зараз ця мапа, мабуть, буде бити ще один рекорд, тому що вона мандрує Україною. Вона була вже в Броварах, була в Українській, вона була в Чернігові, в Запоріжжі. Зараз з Дніпра вона їде до Рівного. Потім у нас Львів, Одеса, Миколаїв, Херсон, Харків. Ну, тобто у нас ще попереду великий шлях. Дуже хочеться додому, і тому, як знаєте, у мене донька пише, дуже хочеться додому, якого немає. Як не крути, але так і з мапою, мабуть. От вона кругом в гості поїздить, вона відвідає всіх, але так як більшість все ж таки, мабуть, Донеччини там. Її назва, якщо я не помиляюся, Обійма, так? Так, справа в тому, що ще в нас класний рухомий наголос в українській мові. Обійми мене. Теплі обійми. Хотілося назвати так одним словом, але щоб влучно. І завжди журналісти запитують, куди наголос ставити? Кажу, а куди поставити? А чи є вже ідея, куди вона поїде, щоб залишитися там назавжди? Чи вона завжди мандруватиме? Я думала, що вона поїде все ж таки на Донеччину. І щоб вона десь в Донецьку, в краєзнавчому музеї, чи музеї історії. Нещодавно також отримали найвищу волонтерську нагороду, так, Золоте серце. Що вона для вас означає? Нагороди, ну це добре. У мене є і Петра Олексійовича нагорода, у мене є і від командування АТО нагорода. Але ну, це, по суті, подяка від народу України. Це такий підтримка, поштовх, що, мабуть, я роблю те, що треба. Люди – це головне. Оце, а ну, нагорода, ну, добре, хай буде. Ну, дітям покажу, можливо, ну, там якийсь архів буде. Я дякую вам за вашу волонтерську працю. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з волонтеркою з Донеччини, керівницею громадської організації «Український розмовний клуб «Файно» Оксаною Муравльовою. До зустрічі!